14 березня 1944 року до села заїхав карательний загін. Напередодні поблизу села вони знайшли убитого свого солдата. І ось тепер вони озвірілі, металися селом, відшуковували своїх жертв. Фашисти не щадили нікого, ні старих, ні діток. Найстаршому загиблому в той день було за 90 років, наймолодшому – кілька місяців. Вчителька Галина Кокуца говорить, сьогодні у селі всі знають про той період історії, та неможливо не провести аналогію із тим, що роблять зараз російські окупанти в українських містах та селах. Це було просто обійня. Вони розстрілювали у хатах, у дворах, на вулиці. А потім, зігнавши всіх в одну хату, підпалили. Люди згоріли заживо. В той день загинуло 85 жителів села. Ще 15 людей не вдалося знайти та опізнати. На початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, після прориву з Баштанки, тут бачили нинішніх загарбників. Наприкінці лютого 2022 року цією дорогою між селами у Вознесенському районі йшла колона російської техніки. Під час руху один з танків Т-72 із бортовим номером 237 впав з цього обриву. Тоді дістати його російські військові не змогли. Згодом танк став на озброєння Збройних сил України. Розповідати на камеру про те, що бачили, жителі сіл відмовляються. Тоді, у лютому, тут нарахували близько 100 одиниць військової техніки Російської Федерації. Танки, броньовані машини піхоти, бронетранспортери, КАМАЗи та інженерні машини. У лісосмугах понад дорогою сліди стоянки техніки та перебування російських військових. Пакети та банки від сухпаїв воєнторг, чай, пігулки, пляшки від води та алкоголю. Відповідно до маркувань, все виготовлено в Росії або у Криму. Використаний перев'язочний матеріал. Залишили тут і деякий одяг. З цього району загарбницькі війська витиснули Збройні сили України. Сьогодні знову зазіхнули на мир. Знову тисячі смертей наших воїнів-захисників, мирних жителів. Знову проливається кров, сльози, відчаї. Та ми віримо у наші Збройні сили України. Віримо у нашу перемогу. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.